Це був 17-й рік. Я поїхав по гранту навчатися в Карлсрує місто за масонські гроші. А ти знаєш, що я не просто отримав масонську стипендію, я був інфільтрований в єврейську спільноту. Коли я туди їхав, у мене була можливість прожити рік в нове життя і через рік повернутися додому, як ні в чому не бувало. Я їхав в Німеччину, і я знав те, що німці – це народ, який має культурну, психологічну травму від того, що вони були нациками. І я їхав туди, щоб їм про це сказати. Я німцям помстився. Я прикинувся євреєм. Всі в університеті, де я навчався, думали, що я єврей. На Різдво був конкурс на найкращий прянічний будинок. Мені подзвонили такі: «Саша, приходь, рятуй нас, бо в нас немає нічого, виявляється, треба було купити самому все оздоблення. Тут тільки пряник дають». Ну, я прийшов, все купив. Я кажу: «І сьогодні ми виграємо цей конкурс. Ви думаєте, я потратив 12 євро на це все оздоблення просто так?» Я беру і кажу: «Ми будуємо Різдвяну синагогу». Причому, я вам скажу так, це був архітектурний факультет. Вони могли побудувати Кельнський собор. Але на другому місці після нас була команда, яка зробила пряничний. Але ви виграли? Ми виграли. Вже ж ми виграли. Потім один з команди підходить і каже: «Ну, ти знаєш, мені здається, що ми виграли нечесно, мені якось соромно трошки». Угу. Я кажу: «А тобто, що тобі, за що тобі соромно?» А він каже: «Ну, ти ж розумієш, ми просто зманіпулювали на старій травмі психологічно». Я кажу: